Друзі, всім вітання з українського Харкова. Ми зайшли до костьолу, ми зайшли до церкви в Харкові і говоримо з отцем Войцехом. Отче, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я бачу, у вас тут волонтерський центр, ви допомагаєте цивільним людям, так? Так, допомагаємо від першого дня людям там, де вони потребують цієї допомоги, і стараємося відповідати просто на такі потреби, саме перше, саме головне, людям. І тут, на місці, але більше, якби ми мобільно працюємо. Угу. У вас є волонтери, які розвозять цю допомогу? Так, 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 звісно. Ми зранку завжди маємо таку зустріч, ага. Після тієї ранкової зустрічі дивимося, які у нас списки, які запотребування, ну і на таким чином працюємо. А скажіть, будь ласка, таку штуку, вам допомагають це з інших міст України, я так розумію, мабуть, і за кордону теж, так? Ну, я представляю Caritas Spes, і ми тоді вже можемо просто якби теж пробувати якби цю гуманітарну допомогу, який нам головний офіс допомагає, і тоді таким чином цю допомогу передаємо далі. Що вір'яни ваші? Залишилися в місті? Хтось виїхав, хтось тут? Ні, ясно, звісно, що у нас дуже багато наших вір'ян виїхало, тому що у них діти. Правда, так, він так, перша так, така, скажу, велика група, яка виїхала, Ради безпеки дітей, родини виїжджали, навіть я сам когось там евакуював, не одну родину. Якась частина маленька залишилася, ми там є на зв'язку, тобто завжди зранку у нас є перевірка, дзвонимо до себе, як справи, чи ти живий, чи та жива, і таким чином теж підтримуємо зв'язок. Знаєте, я хотів запитати ще таку річ, вона, ну скоріше, така не сьогоденна, а, в принципі, філософська. Знаєте, от зараз ходимо по місту, бачимо багатьох наших церквах по Харкову дійсно волонтерський центр. І це дійсно церква сьогодні відіграє таку роль, як от від початку вона була, коли це дійсно місце збору громади, місце допомоги громаді. Якісь такі дивні і з одного боку печальні часи, з іншого боку великі часи, коли дійсно церква відіграє оту свою правдиву першочергову роль. Да, і таку довжна церква власне відіграти. Кожна парафія до цього теж заохочувати. У нас навіть по законі з таким, що окрім проголошування Божого Слова, нашим другим також паралельним завданням має бути власне допомога потребуючим правда людям. У нас може якби в самому в Харкові це для мене це якби очевидно, тому що є соціальний центр. Ми до війни також працювали, може не в такому масштабі, але у нас була, наприклад, хоча б кухня для потребуючих, тобто в різний спосіб ми також допомагали до, а тим більше зараз. У вас зараз тут служби Божої бути не може, тому що у вас це заповнює допомога, але я думаю, це зараз не менш важливо, ніж... Так ясно, ми довго теж думали, чи в храмі можна зробити таке місце, як зараз, але знаєте, ну, є війна, відбуваються такі події, які відбуваються, і ми не можемо бути закритими на потреби, попросту дійсність, яка ну, відбувається. Тобто на даний момент храм є з дальшим місцем святим, але в тим святому місці також є те, що зараз знаходиться. Не забуваємо про молитву, в іншому місці також молимося. Добре, дякую. Добре, дякую.